Добрий день, з вами медовий хлопчик. І в нас зараз скачки. Так. Бери шахтерське завдання. Так. Купив в мене. А що в тебе купити? Та йолки-палки. Ти подивись, зараз хтось купить то. Так. Так. Ну, зараз подивимося, що в нього там є ще. Ого! Блін, а що ж мені робити? Я не маю де діти. Так, чекай. О, дякую, дякую, дуже тобі. Дякую, дякую вас, дякую. Амбар переповнений. Так. Ну, а він взяв шахтерське хоч завдання? Так, Ківкою йдеш. Ще краски маю. Та потрібно. Купи перше яй. Це. Тамарек Лама. Так, вибухівка. Вибухівка. Так, бери вибухівочку. І ще бери. Так, бери.
Блін, щоб не купив. Фух, купив. Так, іди за морквою. Морквочку тобі треба. Так, бере морквочку. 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 Так. Так, зараз подивимося, ну. У мене амбар переповнений. Моркву бери, ну що ж ти? Так. Так, маєш 40. Так. Так, добре. Так, купив перший. Ячейці. Вася, ау, де він дівся? Ну і куди він втік? Так, вибухівку, вибухівку, вибухівку. Так. Бери. Єсть. Все, завдання буде виконано. Ну. Амбар переповнений. Так, а що ж у мене ніхто нічого не купує в тому амбарі? Так, а ну дивимося, що у нас тут далі є. Кольца нема. За магазин подарков. Дальше яке? Фу, то питання закрите. Щастя, хочу машини брати.
Я навіть не знаю, яке. Не знаю, а що, агроном Вася потягне дівчинку? Агроном Вася потягне дівчинку, т.д. Один, два, три, чотири, п'ять. Там набери, напевно бери пароплава. Динько, я вже взяв. Так. Набери пароплави. А дівчинку потягнеш. А це ми не знаю, що це добра ідея. Не знаю, що брати. Але ми тримаємося на третьому місці. Так, чекай, я хотів в нього взяти. Так. Зараз ми щось продамо. Так, амбар переповнено. То ж треба.
Так, і ставимо, напевно, зразу подушку. Тут подушку, а тут, напевно, вугілля нема. А ну-ка чекай, може там в когось є зелені. Блін, скільки ж на них чекати? Ще два. О, блін, він далі хоче йти. Та ще й в готель. О, Боже, подушку. О, Господи. Ну і ну, завданнячко. Так, що в мене тут лишається? Так, якраз я подушку поставив. Кільцо робиться. Ну що ж, з вами був Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Заходьте частіше, ставте лайки.